7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських бійців поранено на Донбасі минулої доби. За інформацією штабу об'єднаних сил, на 18 годину ворог 6 разів порушував режим тиші. Бойовики вели вогонь з мінометів забороненого калібру поблизу селища Піски. Також окупанти обстрілювали позиції наших захисників біля Новотроїцького, Миколаївки та Гранітного. Неспокійно минула доба і на Приазов'ї. Наш кореспондент Ігор Левинок побував у Широкіному. Його репортаж. Далі. Понівечене і мертве. Широкине – селище на узбережжі Азовського моря. До війни тут був популярний курорт. Зараз не залишилося жодного мирного жителя. У рідкісні моменти тиші руїни тривожить морський вітер. Працює там постійно міномет їхній. Понад 4 роки на цій ділянці фронту тривають активні бойові дії. Українські військові вибили окупантів із селища, та воно й досі залишається однією з найгарячіших точок цієї війни. І зараз, під час Великоднього перемир'я, тут неспокійно. Похоже, більше на підствольник, либо РПГ. На тутешніх позиціях ворогові чинять спротив наші десантники. Кажуть, на тому боці днями відбулася чергова ротація найманців, тож вони пристрілюються. Переміння зараз нету взагалі ніякого. Тобто, ну, ми не стріляємо, а вони стріляють. Вчора під вечір почали стріляти стрілкотньою і почали в нашу сторону працювати їх міномети. Окрім мінометів, окупанти застосовують ще й великокаліберну артилерію. Бійці кажуть, чого тільки сюди не прилітало. Ну, явно це не міна, ну це ж снаряд. Ага. У селищі нема жодної уцілілої споруди. Місцева школа розбомблена. Дивимось під ноги. Натрапити на смертоносний сюрприз можна скрізь. Військові розповідають, днями сюди прилетіло кілька ворожих мін. Широкінська школа. Колись у цих класах навчалися діти. Зараз моторошна картина, скрізь самі руїни. Неймовірно, але і зараз тут збереглися класні журнали. 9 клас. Історія України. Останній урок тут відбувся 7 лютого 2015-го. Наші солдати пояснюють, ворог не тільки обстрілює позиції і селище. Нерідко групи супротивника роблять вилазки. І нещодавно бійці стикнулися з однією. Відсікли, ну, ушли. Видно, що ребята підготовлені. Можна сказати, професіонали, тому що ушли швидко. І підійти сюди так близько, це не дуже легко. Бійці запевняють, поки вони тут, жодного метра української землі ворогові не дістанеться. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ривун, Віталій Юденко. Новини телеканал «Інтер». Минулої доби російські окупаційні війська на Донбасі тричі відмовили патрулям ОБСЄ у проїзді. Про це йдеться у звіті місії. Спостерігачів не пропустили на блокпостах біля східних околиць Новоласпи та Олександрівського, а також на блокпості північніше від Новоазовська. Повітряне спостереження зафіксувало наявність землерийної машини та двох продовжень траншей у непідконтрольних урядові районах поблизу ділянки розведення в районі Петрівського. Майк Помпео та Ангела Меркель обговорять українське питання наступного тижня. 7 травня держсекретар Сполучених Штатів прибуде до Берліна, де зустрінеться з канцлеркою Німеччини та міністром закордонних справ Гайко Маасом. Згідно з офіційною заявою Держдепартаменту США, серед основних тем зустрічі – ситуація в Україні. Також збираються обговорити питання, пов'язані з Росією, Китаєм, Сирією та Західними Балканами. Без гарячої води залишилися жителі Рівного. Зупинилися всі котельні, що працюють на газі. У теплопостачальній компанії звинувачують споживачів, які не розраховуються за послуги. Борг уже сягнув сотні мільйонів гривень. Ситуація погіршилася після того, як мешканці почали отримувати субсидії живими грошима. Коли відновлять постачання гарячої води, казати не береться ніхто. Відключення після завершення опалювального сезону повторюється в місті не перший рік. Споживачі накопичили величезну заборгованість, це понад 200 мільйонів гривень, і у березні вона доповнилася ще несплаченими субсидіями. Із монетизованих 25 мільйонів гривень субсидій споживачі донесли до каси лише трохи більше 12 мільйонів. Тим часом НАК «Нафтогаз», попри всі попередні заяви, виставили навіть 1 травня рахунки, контракти з цінами на газ вищими на 15%. За таких умов подальше використання газу для централізованого підігріву води у місті створює загрозу в економічну ситуацію для нас.
наше підприємство. Тому без погашення заборгованості ми не можемо надалі подавати гарячу воду. Десятки підтоплених господарств і будинків, повалені дерева, розмиті автошляхи. На Львівщині досі рахують збитки, завдані негодою. З подробицями Христина Гашенко. На цьому аматорському відео в намолі впереміж із градом застряг легковик. Люди кажуть, за кілька секунд авто знесла з дороги потужна течія. Я дивлюся через вікно, бо то мій город. Бачу дощ, ну страшна, ріка страшна. І я дивлюся туди далі, за рікою машина пливе. Потоки води з градом добряче погнули газову трубу, що пролягає над невеличким струмком. Газ проходить сюди до двох тих хатів. От. А тут той вал як йшов, і так воно тут вирвало. То все. На щастя, що воно не зірвало, дигнуло від того валу. Бо той град, воно йшло так уво. У селах Богутин та Поморяне вода підтопила півсотні господарств. Одна з потерпілих, Галина Михайлівська, живе біля пагорбів, звідки потоком текла вода. Негода знищила город і птицю. В клітках кучки я сиділа, потопило все. Бо ще було на метр граду. Ну не зайдете туди, бо дивіться, що наповнено. Все і город, все знесло, все затоплено. На подвір'ях у намолі ще від неділі лежать кульки впереміж із багнюкою. Підтоплені будинки. З підвалів селян воду викачували спецтехнікою рятувальники. Замолило й міст, тож людям, щоб дістатися до своїх домівок, доводиться перелазити через повалені дерева. Там все замолило, там годин перейти. Одну з вулиць засипало брилами вапняку, тож тепер уся вода із пагорбів тече на подвір'я та городи людей. Прошу якоїсь допомоги, якоїсь техніки, щоб зробили дорогу, бо буде все з полі йшло на подвір'я, на город, буде далі топило і все. Розчистити дорогу до деяких будинків сільський голова обіцяє. Утім, коли саме, не каже. Поки що складно оцінити й суму збитків від негоди. Спеціальної комісії, яка б усе перевірила і задокументувала, у сільраді немає. Голова розводить руками, мовляв, вихідні. Техніка буде точно. Ніхто їх не забув і то буде виконано. Я вам даю слово. А коли? Ну, скажу, що сьогодні, а буде завтра. Значить, я брехати не вмію. Значить, ви не домовлялися? Домовлялися. Ну, так домовлялися, то коли має? Ну, зараз негода, вирує далі, ну, дощ падає, розумієте? Там зараз заїхати, трактор в ті різці застрягне, потім треба його витягати. Під загрозою потерпілих від негоди селах і цьогорічний врожай. Христина Гашенко, Юрій Голубінко, телеканал Інтер, Львівська область. 38 поранених, майже 4 сотні затриманих. Так у Парижі завершилися першотравневі демонстрації. Під час погромів і сутичок правоохоронці застосували сльозогінний газ. За даними поліції, насилля провокували поодинокі радикали-анархісти, які змішувалися з натовпом мирних демонстрантів від профспілок. Французькі ЗМІ повідомляють, що на вулиці Парижа вийшло 40 тисяч людей, а по всій країні понад 100 тисяч. Не минулося без арештів і в Росії. Після першотравневих мітингів до відділків поліції потрапили понад 120 людей. За інформацією правозахисників, більш як половина з них у Санкт-Петербурзі. Там на демонстрацію вийшли і прихильники влади, і активісти з антипутінськими гаслами. Коли почалися затримання, опозиційна колона зупинилася на знак протесту. Через це мітингувальників звинуватили в провокаціях, координаторів схопили силовики. Затримали людей на схожих акціях і ще у 8 містах. Щонайменше одна людина загинула внаслідок зіткнень на акціях протесту у Венесуелі. Про це повідомив лідер опозиції Хуан Гуайдо. Під час виступу на мітингу у Каракасі Гуайдо оголосив новий етап боротьби з узурпацією влади – загальнонаціональний страйк. Він попередив про можливі переслідування та репресії, проте запевнив, терпіти режим Мадуро залишилося недовго. Ми маємо зупинити узурпацію влади, щоб відновити нашу країну. Уже очевидно, що узурпатор програв та незабаром буде повалений. Питання лише в тому, як довго ми це терпітимемо. Скільки ще потрібно чекати свободи? Коли відновлять електро- та водопостачання? Скільком людям ще знадобиться пожертвувати собою заради демократії та щастя? Знаний іспанський голкіпер Ікер Касільяс переніс інфаркт. Під час ранкового тренування на базі команди Порту у воротаря стався серцевий напад. Тренування негайно перервали, Касільяса ушпиталили. Зараз футболіст у стабільному стані, його життю нічого не загрожує. Проте на поле цього сезону він більше не вийде. Справжні силачі позмагалися на Мальті. Команди із 20-25 людей канатом тягли пасажирський літак 60-тонний Boeing 757. Мета – здолати відстань у 20 метрів якомога швидше. Такий конкурс влаштовують уже п'ятий рік поспіль. Щоб взяти в ньому участь, треба сплатити внесок 15 євро.
Усі зібрані гроші потім віддають на лікування онкохворих дітей. Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде в ефір о 8:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.